Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Хоча звичайна подія була одна – повідомлення про припинення Кабміном підготовки до Вільнюсського саміту і наступна реакція суспільства. У мене була спокуса висловити своє ставлення до крутого розвороту від європейського курсу, подібно до тих, хто вийшов на Євромайдани по всій країні, але я боюся, що це виглядало приблизно так. Господин Азаров, скиглити, кровосисів. Але зрозуміло, це особиста емоційна оцінка, а у цій передачі я маю дати якийсь коментар, тому сьогодні поговоримо про те, що називається цивілізаційним вибором. Історично Україна завжди була прикордонною територією на стику цивілізацій. Степовою та землеробською, пізніше західною та східною, в новій історії капіталізму та комунізму. І звідси неоднозначність проблеми вибору для її населення. Особливо зараз, коли технологічне, духовне та моральне відставання України від темпів розвитку світової цивілізації тільки посилюється. Вже запізнюючись років на 20 від науково-технічної революції в радянський період, ставши незалежною, Україна спочатку відкотилася назад в лихі 90-ті. Потім так і не відновила навіть обсягів промислового виробництва епохи СРСР, тобто втратила ще 22 роки. Зараз технологічне відставання нашої країни перевищує півстоліття. Ну, чого далеко ходити? Якщо ми візьмемо нашу цукрову галузь в Сумській області, то відставання тієї технології, яка залишалась ще з радянських часів, привело до повного краху цієї галузі. Це було одною з причин. Правляча верхівка, що прихватизувала промисловість, але, як виявилось, в основній своїй масі не була здатна впоратись з потенціалом, що дістався від СРСР, з надією повернула погляд до промислово розвинених країн, де є і технології, і грошей більше, ніж у колишньому Союзі, та позначила в законі про засади внутрішньої та зовнішньої політики курс на Європу як головний пріоритет. Практика інвестування в економіку Сумщини підтвердила правильність вибору. Велика частина нових виробництв в області створювалася на гроші західних інвесторів, чому неабиякою мірою сприяла концепція партнерства, що впроваджується в області, та зусилля по її просуненню. В этой области ценят время, сокращают время на реализацию проекта, на различные регулирующие акты и так далее. Все это вселяет уверенность в том, что у Сумской области есть большое действительное будущее. Сумщина сегодня динамичный и перспективный регион с высоко развитой экономикой. Бачу в цьому и заслугу керівництва Сумської області, яке докладає багато зусиль для створення максимально сприятливих умов для іноземних інвесторів. Ми також готові підтримати і всі ініціативи сумської влади, спрямовані на розширення міжнародного співробітництва. Зусилля зі створення в області сприятливого клімату вже оцінили інвестори. Деякі з них планують розширювати виробництво. Для бизнеса очень важно, чтобы все было просто. Вот мне очень просто работать и, извините, даже общаться с губернатором. Мне не нужно записываться на прием. Так должно быть. В следующем году у нас зайдет еще одно предприятие, по секрету опять скажу, по производству упаковки для детского питания. Співпраця з керівництвом області дуже якісна. Дуже багато тому прикладів. Ми 2 роки тому назад побудували новий завод. Фактично за один рік без жодних затримок, без жодних проблем. Ми продовжуємо інвестувати і на сьогоднішній момент маємо в оптимістичному сценарії ми подвоюємо рівень інвестицій наступного року. Основу такого оптимістичного сценарію могло б закласти розширення співробітництва області з європейськими фінансовими інституціями. І на міжнародній презентації інвестиційного потенціалу Сумщини в дипломатичній академії Міністерства закордонних справ директор Європейського банку реконструкції та розвитку Шефкі Аджунер підкреслив –
Банк завжди буде підтримувати проекти, що будуть реалізовуватись в регіоні. Я відвідував Суми і мав змогу познайомитись з можливостями регіону. Я вражений. Діяльність обласної адміністрації з їх прагматизмом забезпечує високий рівень комфорту для бізнесу. Там не йде мова про корупцію чи перепони. Я хотів би бачити і інші регіони такими. Нагадаю, це було до приснопам'ятної заяви Азарова про припинення підготовки до підписання угоди про асоціацію з ЄС. Тоді і у Сумській торгово-промисловій палаті ще не здогадувались, яку свиню їм підкладе Кабінет міністрів. Тому намагалися пояснити діловим колам Сумщини, що дасть Україні зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Про це йшлося на семінарі за участі урядовців та посла Королівства Нідерландів в Україні, який проходив у Сумах. Сьогодні на семінарі ми хочемо показати, як саме можна спланувати роботу на найближчі 2 роки і як можна отримати усі переваги від підписання цієї угоди. Це є початком наших тривалих взаємовідносин. Головні аргументи на користь асоціації – зниження експортних мит та поліпшення умов для інвесторів. Мед ми сьогодні експортуємо. Ми сьогодні один з найбільших, навіть світових виробників меду. Це там скільки-то тисяч тонн передбачено з нульовим митом. Тобто, от в даному випадку, якщо ми говоримо про тарифні квоти, мита буде нуль. На певний обсяг буде мито нуль. Причому обсяги, які достатні для того, щоб і розвивати цю галузь, і збільшувати. Угода в першу чергу направлена на те, щоб український бізнес почував себе комфортно однаково на українському ринку і на європейському. Втім, для самих представників європейської спільноти ключовим бонусом України є утвердження демократії. Україна – це європейська держава, і ми плануємо європейські відносини, тобто демократичні, адже демократія – це основний принцип Євросоюзу. Україна дуже близька до підписання цієї угоди, і ми впевнені, що вона відбудеться. Єврооптимізм на минулому тижні поділяли всі, і це породило дивовижну одностайність влади і народу. У всякому разі, тієї його частини, що живе у Сумах. Згідно з даними недавнього опитування, підписання угоди підтримують 69% сумчан. Представники всеукраїнського громадського руху «Євронаступ» навіть пішли далі. Почали завчасно збирати підписи за проведення єврореферендуму. Деякі люди спекулюють стосовно, куди нам іти, до Євросоюзу чи до Митного Союзу, в якому ми вже були, який раніше називався СРСР. Ми збирали підписи, щоб провести єврореферендум. В Сумській області зараз було зібрано більше 80 тисяч підписів за євроінтеграцію. Цим самим ми можемо показати і владі опозиції, що все ж таки більшість народу України підтримують євроінтеграційні процеси. Зібрані підписи направлять до адміністрації президента, аби там почули думку українського народу. Наша влада має почути думку народу, тому що більшість людей переконані, що Європейський Союз – це наше майбутнє. Якщо влада не готова чути думку народу, то нам не потрібна така влада. До речі, аналогічний збір підписів провели і комуністи, і зібрали навіть більшу кількість підписів. Ось і виникає питання, до кого має дослухатися влада, яка, як відомо, почує кожного. Не знаю, як там дослухатися до кожного, але голос грошей влада чує добре, особливо романси, які співають державні фінанси. Минулого тижня ми докладно говорили про наслідки затримки проходження коштів через Держказначейство. Ситуація залишається напруженою. З майже 8 мільйонів загального боргу сумському шляхрембуду, які зависли у Держказначействі, перерахували лише 800 тисяч гривень. За ці кошти шляхівки вже придбали 120 тонн солі та паливно-мастильні матеріали. Цього має вистачити, аби деякий час підтримувати дороги міста у належному стані, хоча недостатньо, щоб виплатити борги по зарплаті. Таким чином, сама держава створює проблеми на економічно активному підприємстві, а проблемних підприємств, які мають борги перед працівниками та соціальними фондами, і без того достатньо. Серед економічно активних підприємств в Сумському
Учбовому виробничому підприємстві УТОС заборгованість виникла в 2010 році в сумі 55,8 тисячі гривень. На чотирьох підприємствах – це приватні підприємства «Суми Капітал Рубін» і товариство «ЖМ Груп ПАД Суми Лада» в 2012 році заборгованість 202,5 тисячі гривень. 13 підприємств мають 2,2 мільйона гривень заборгованості за 2013 рік. При цьому більшість з них ігнорує звернення міської влади та в свою чергу збирається поскаржитись на них до прокуратури. Загальна економічна ситуація у державі хоч плач, і плачуть надходження до соціальних фондів. Навіть у Сумах, де наслідки спаду економіки майже не відчуваються, а кількість безробітних зменшилася, держава заборгувала Сумському центру зайнятості. Ситуація сьогоднішня така. Виплати заборгованості складають 5,9 мільйонів. 5 мільйонів – це заборгованість по виплаті допомоги по безробіттю за серпень, вересень, жовтень, листопад. Не виплачена дотація за вересень, серпень. Не виплачена заробітна плата працівникам за вересень. Тому ситуація така. І гнів і обурення мешканців не було, як кажуть, майже. Причина цієї ситуації – завищення на 10-12% показники доходів бюджету. Їх, цих доходів, немає, необхідність сплачувати видатки по соціальним зобов'язанням є. Зараз у казні немає коштів навіть на захищені статті. Ну, а якщо сплачувати нічим, треба щось продати. А коли у тебе в розпорядженні ціла країна, чому б не поторгуватися і не продати тому, хто більше дасть? Ось такий бекграунд підготовки до Вільнюсу. Різкий поворот з європейського напрямку зовсім в іншу сторону, тим паче після кількох місяців агітації за підписання угоди приголомшив прозахідну частину суспільства. Мітинги на підтримку європейського курсу прокотилися Україною. Самий великий був у Львові. Був такий же ж мітинг і у Сумах. Людей, на відміну від Львова, було небагато. Цікаво, що на підтримку європейського вибору власних співгромадян на мітингах виступили тільки два мери – Садовий у Львові та наш Геннадій Мінаєв. Як би до нього не ставитись, але те, що він не побоявся висловити власну позицію, це заслуговує на повагу. Чесно говорячи, я очікував, що на повторний мітинг у неділю прийде значно більше народу. Однак так не сталося. Мене здивувало те, що прийшли в основному не молоді люди, багато було пенсіонерів. Очевидно, на відміну від молоді, вони зберегли відчуття громадянської відповідальності. Студентство, як найбільш зацікавлена у євроінтеграції соціальна група, майже проігнорувала мітинг. А можливо, активна молодь разом з опозиційними партіями поїхала до Києва, де вчора відбулося так зване «Народне віче» на підтримку євроінтеграції. Там був і голова обласної організації партії «Батьківщина» Олександр Лисенко. Пане Олександре, те, що відбувалося вчора у Києві, чи не нагадувало вам Майдан 2004 року по настрою та атмосфері? Знаєте, дуже нагадувало по настрою, по атмосфері, по тій кількості людей, скільки вчора вийшло на Майдан, скільки людей брало участь в ході по місту Києву. І як по приєднанню киян, скільки киян вчора вийшло на Майдан, це дійсно дуже схоже. Але в нас такі думки були, що вчора було більше людей, бо на всіх пагорбах біля Європейської площі дуже багато було людей на всіх дорогах, які примикають до Європейської площі. Всі були заповнені людьми, не всі попали на площу, колона зупинилася біля Майдану на площі Незалежності, дійшли до Європейської площі, дуже було багато людей. А за вашими оцінками, скільки було? Бо різні там, міліція каже там 30 тисяч, хто каже 200 тисяч. Скільки приблизно, на ваш погляд? Ну, я хочу сказати, що тут всі балакають, дуже і бувші міліціонери, і представники там органів, які розуміють, то всі кажуть, що більше 100 тисяч було 100%. Більше 100 тисяч.
А як поводила себе міліція? Люди не розходилися. Як поводила себе міліція? А міліція вчора вночі було спокійно десь до першої години, тоді вони почали ходити біля табору, біля сцени, біля на Європейській площі, біля готеля Дніпро, вони зібралися і вже вчора було намагання на метро містечко знести сцену, щоб не вдалося їм зробити, тому що людей було дуже багато, і хоч вони не дочекалися, коли трошки знаєшся людей, але не вдалося їм це зробити. Ми стояли, співали гімн, і вони не підійшли. Перший раз підійшли, тоді другий і все. І вони тоді вже більш не підходили, ніж план більш-менш спокійно. Я чув дуже багато про те, що лунали такі ксенофобські лозунги з боку представників свободи. Це якось не по-європейськи. Чи відповідає це дійсності, і чи були якісь провокації з одного, з іншого боку? Ви знаєте, я особисто не чув, мені теж таке казало, що ніхто не чув, всі балакають до такого, щоб явної ксенофобії тут не відчувається такого, навіть в повітрі цього, такої думки ніде, я такого не чув. Тобто я не думаю, що тут така обстановка така, таке братство нормально, не можу сказати, що таке було. З вашої оцінки, це все-таки виступ партії, чи це була реакція киян або просто активних громадян? Ну, ви знаєте, що якби тільки партії намагалися щось зробити, то у них таке не вдалося вивести таку кількість людей без громадських організацій, без громадських суспільств, без такого підйому, тому що по кількості людей було дуже, дуже багато, більше 100 тисяч, я думаю, що без прапорів люди приходили, після там 12 ночі, там 11-12 ночі люди стали без прапорів і був повний Майдан. А багато було сумчан? Сум? В Сум нас приїхало десь більше 300 чоловік. І, якщо бути точним, то десь 350 нас так людей було. Ну, багато чи ні, судя з того, з тої кількості, яка була сьогодні і вчора тут, в Києві, то, звісно, це було не дуже багато. Але для сумчан, і все ж таки, і транспорт, і квитків не було, то якось доїхали якісь машинами. Це така кількість була. Чому ви залишилися і що відбувається зараз? Які плани? Зараз я стою біля уряду, біля Кабінету міністрів, то відбувається пікетування, ми мало не дивилися, бо кажуть, що в інтернеті на телебаченні показують про те, що відбувалося десь годину-дві назад. Як розганяли, як хотіли виїхати машину біля кабіну, їм не вдалося це зробити, ще жодна машина з кабіну не виїхала. Зараз ми тут стоїмо, я трошки підійшов, щоб можна було балакати. Дуже громко. Приїхали лідери Яценюк, Кличко і Тягнебок, приїхали сюди, вони виступили після тої бійки, яка там відбулася. А вони тоді приїхали. І зараз люди з Майдану, люди прийшли сюди. Вже трошки людей пішло обратно, бо ми зрозуміли, що можуть там знести намет, поки наметове містечко, поки ми пішли сюди. І зараз пікетування буде продовжуватися. Пікетування Кабінету міністрів. І в принципі це дійсно правильно. Всі так розуміють, що треба їх пікетувати, тому що Азаров особисто виніс, що прийняв рішення, ця людина повинна піти в ставку. Всі тут таку думку пропонують і все, таку думку оголошують про те, що треба пікетувати, щоб дійсно уряд поніс відповідальність. Тобто ви сподіваєтесь, що все-таки угода буде підписаною? Ви знаєте, я думаю, що все ж таки уряду президента повинен все ж таки взяти перше місце цих думок, тому що вони, мабуть, вчора і сьогодні вони бачать, яка людей думка, і вони бачать, що відбувається. Неможливо знехтувати думкою такої кількості людей, тому що і сьогодні люди зараз приїжджають, тому що вони приїжджають сюди, тому люди повертаються, багато людей поїхали іншим. Також їдуть вже обратно, і багато людей сьогодні на 6-ту годину також буде мітинг. І я думаю, що це буде продовжуватися до тих пір, поки вони не підпишуть угоду. Дякую вам.
Одночасно з мітингом проєвропейським, тобто проти влади, в Києві відбувся мітинг провладний під лозунгом «Збудуємо Європу в Україні», тобто, так можна розуміти, проти підписання угоди з ЄС. Щось я зовсім введений в оману такими крутими розворотами зовнішньої політики партії регіонів, тому запросив для балансу думок та роз'яснень лінії партії голову фракції партії регіонів у міській раді Юрія Перепеку. Пане Юрію, у ваших однопартійців не зносить дах від такої надто гнучкої зовнішньої політики? Раніше ви мали агітувати за Європейський Союз, тепер за Росію. Як сприйняла громада? Чи не виникли якісь суперечки? Бо я знаю, тут дуже велика кількість з ваших однодумців, вони були прихильниками саме підписання угоди про асоціацію з ЄС. Добрий день, Сергій Вікторович, добрий день, дорогі сумчани. Я бы хотел сказать, что такого вот вектора изменения на 180 градусов не произошло. Дело в том, что речь идет, и мы слышали в заявлении президента о том, чтобы немножко отсрочить подписание договора об ассоциированном членстве. Это первое. И второе, поскольку мы понимаем, что в основном речь идет не о каком-то недопонимании Украины и Европы или Украины и России. Речь идет о тех отношениях, сложных отношениях между центровыми геополитическими игроками, это Россия и Евросоюз. И наш президент призвал, обратился к двум странам, чтобы создать такую трехстороннюю комиссию для того, чтобы определить, договориться на этом уровне те моменты, которые сейчас нас ограничивают при подписании вот этого договора. Ну и, в принципе, Меркель, насколько я помню, недавно заявила о том, что она встретится с Путиным и поговорит, чтобы уладить этот вопрос. Да, мое мнение, я хочу добавить, президент, как руководитель государства, при таком серьезном принятии решений должен в первую очередь руководствоваться национальными интересами нашего государства, без национальными интересами и безопасности нашего государства. Поэтому, когда речь идет о кардинальной смене вектора в нашем дальнейшем движении, да, вот Евросоюз или Россия, то я думаю, что здесь необходимо лучше немножко остановиться, немножко подумать, оценить все те риски, которые могут быть вызваны при подписании данного договора. А риски есть, и они большие. Какие эти риски? Понятно, что особенно Восток и южная часть Украины, они ориентированы на экономические отношения с Россией. Да? И вот это как раз может привести к тому, что те предприятия, как раз, которые производят ценности, которые мы экспортируем в другие государства, это является основным в экономическом развитии государства, это может привести к ухудшению ситуации. То есть потеря рабочих мест, остановки предприятий, потому как Россия неоднозначно заявила о том, что будет вынуждена ограничить торговлю с Украиной. Поэтому у меня и возникает вопрос, понимаете, и даже вот в контексте того, что предшествовало этому решению. Ведь Россия уже предприняла такие шаги, демонстрирующие, что произойдет. Вот вам не кажется, что одним из рисков поворота в сторону России может быть просто непредсказуемость нашего партнера? Он достаточно рискованный. То есть с ним договариваться очень сложно, потому что, ну, об этом свидетельствует тот же самый Севастополь. Договорились, будет вам счастье и снижка на газ. В результате мы платим больше, чем Польша. Вы знаете, я думаю, что на уровне геополитических отношений позиция такая, что вот полное доверие, например, Евросоюзу и недоверие России тут не работает. Тут в геополитике нет друзей, нет партнеров, нет. Там идет совсем другой уровень отношений. Только прагматизм, только интересы государства. И если смотреть под этим углом, то я думаю, сейчас в данный момент как раз
политика очень правильная. Никто не отказался от движения, от евроинтеграции. Было заявлено о том, что немножко приостановить на определенный срок, создать трехстороннюю комиссию и рассмотреть те риски, которые будут вызваны подписанием. А мы знаем, что риски будут, я уже сказал, в случае ограничения торговли с Россией у нас будут убытки. Дело в том, что у нас торговля с Россией составляет 67 миллиардов, с Евросоюзом 45. И вот какими ресурсами мы будем перекрывать эту дыру, чем мы будем закрывать? Так вот, у меня вопрос. МВФ в этом случае под какими условиями нам даст кредит, предоставит? А я вот записал, есть основные 10 условий, вы можете их найти в интернете. Значит, первое, что будет поставлено нам в условии для того, чтобы получить этот кредит. Это повысить пенсионный возраст 2 года, плюс 2 года для мужчин, плюс 3 года для женщин. Но это уже сделали, по-моему. Дальше. Повысить цену газа плюс 50% муниципальным предприятиям. То есть суммы теплоэнерго плюс 50%. Дальше. Удвоить, то есть на 100% частным потребителям. То есть для населения цена на газ будет удвоена. Электричество плюс 40%. На 60 евро увеличить акциз на бензин, соответственно, это повышение, идет речь о повышении стоимости на энергоресурсы, соответственно, это приведет к повышению стоимости продуктов, товаров и услуг. Дальше, ограничить упрощенное налогообложение. Угу. Дальше, отменить мораторий на продажу сельскохозяйственных земель. Готовы ли мы сейчас, в данный момент, и кто станет тем хозяйственником огромных колоссальных территорий. Это тоже есть определенным риском безопасности, национальной безопасности нашего государства. То есть все эти пункты, конечно же, вызовут колоссальное недовольство у населения. Но об этом нужно говорить как раз именно сейчас. Сама перспектива вступления в Евросоюз, она же не обозначается. Нам никто не говорит, что, ребята, вы сейчас подпишете договор, и через 5-10 лет при соблюдении вот этих пунктов вы вступаете в Евросоюз. Нет, речь идет о 20-30-летней перспективе. А я вам скажу, в условиях сейчас очень динамично меняющейся ситуации, политической ситуации в мире, делать такую перспективу, то есть рассматривать перспективу долгосрочную, то есть на 20-30 лет, это очень рискованно и опасно. Я думаю, что все-таки озвученная позиция президентом, она сейчас является правильной. Потому что любой отец, любой семьи, перед тем, как брать какой-то кредит или какие-то обязательства, обязан в первую очередь подумать о рисках своей семьи. К чему это приведет? Если это приведет в дальнейшем к тому, что нечего будет кушать, или к порабощению, что семья будет все свои деньги отдавать на проценты в кредит, то, я думаю, такой отец недостоин быть отцом. Он должен сесть, спокойно подумать, оценить все риски, написать это для себя, систематизировать эту информацию и тогда только принимать решение. Поэтому я полностью поддерживаю. А то, что проходит сегодня в Киеве, это, я считаю, все-таки давлением. Это вот говорили, что есть шантаж со стороны России. А вот здесь я считаю, что есть шантаж со стороны Европы. Поэтому тут необходимо, наоборот, спокойствие, порядок, и только в этом случае будет принято правильное решение. Правильное, которое приведет в итоге к защите наших национальных интересов. Ну, поживем, увидим. Спасибо. Спасибо. Оце, мабуть, і все на сьогодні. Доживемо до п'ятниці. На все добре.